Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс один. За добу на Дніпропетровщині виявили одного хворого на COVID-19. Наявність інфекції підтвердили у мешканця Павлоградського району, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість ще 4 жителі регіону подолали коронавірусну інфекцію. Одужали жителі Павлограда, Апостолівського та Петриківського районів. Загалом в Україні лабораторно підтвердили 49 607 випадків COVID-19. Із них 1116 на Дніпропетровщині. Всі лабораторні центри України забезпечені місячним запасом систем для діагностики COVID-19. Запас був сформований, зважаючи на розрахунки про максимальне завантаження лабораторій. Про це міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив на щоденному брифінгу. Навіть на випадок кризових ситуацій МОЗ має чіткі алгоритми, як перерозподілити ресурси, якщо десь виникне особлива потреба. Наше завдання – забезпечити максимальну ефективність галузі, наголосив очільник відомства. Ми готуємося саме і до другої хвилі. Я вважаю, що саме це є таким розумним, коли робляться відповідні висновки, чого нам бракувало, в чому в нас була проблема, і підготуватися так, щоб і медична система, головне, витримала, і щоб ми вчасно могли надавати всім, хто цього потребує, необхідну медичну допомогу. В Україні продовжується основна сесія ЗНО. Сьогодні українські школярі складають черговий тест, перевіряють знання з англійської мови. На Дніпропетровщині для участі в тестуванні зареєструвалося майже 9700 випускників. Сертифікаційна робота складається з 59 тестових завдань. Вони розподілені на 4 частини – аудіювання, читання, письмо та використання мови. На їх виконання учасники мають 2,5 години. Про результати ЗНО учнів проінформують до 25 липня. Нові тротуари. Спершу у Кам'янському капітально ремонтували дороги, тепер взялися за пішохідні зони. Зокрема, зараз будують новий тротуар по вулиці Центральній в селищі Карнаухівка. Готовність об'єкта – 50%. Деталі – в наступному сюжеті. На вулиці Центральній у селищі Карнаухівка будують новий тротуар. Минулого року тут капітально відремонтували проїжджу частину, а тепер на прохання місцевих мешканців взялись за пішохідну зону. Пані Тетяна розповідає, тротуару на цій вулиці не було ніколи. Головна артерія селища, люди ходили по дорозі і в дитячий садочок, і в школу, і по всім потребам. Весь центр, всі ходили по вулиці. Дуже вдячна, що тротуар дійсно, зараз у нас є. Ви зверніть увагу, що він у нас широкий. Можна зараз проїхати із колясочкою, із дітками пройтись. На відсутність тротуару скаржиться і Едуард. Чоловік живе у селищі майже 15 років. Кожного дня, щоб дістатись з роботи, він вимушений був йти по проїжджій частині. Його тут не було, люди ходили по обочині. І от якщо йдуть машини, особливо зимою, пройти можна тільки було, от, де машини проїхали, тому що тільки там чистилось. Вот на электричку идешь, идешь по дороге. Две машины, уже деваться некуда. Или в сугроб лезь, или под машину попадай. Угу. Поэтому я считаю, благое дело. Будувати тротуар на вулиці Центральній почали 2 тижні тому. Роблять його з бетону, бо це практичний та довговічний матеріал, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради. Здесь по просьбі жителей, скажем так, решили сделать тротуарную часть, потому что тротуара не было. Вот, производим из бетона это все. Ну, то есть это и легко производим, легко, ну, в производстве работы он как бы легче. За останні роки в Кам'янському відремонтували 16 тисяч метрів квадратних тротуарів. Акцент робили на вулицях і дорогах, якими рухається громадський транспорт. Тепер зайнялися доріжками для пішоходів. В даний момент наша вулиця знаходиться вже в удовлетворительному стані. Ми вже починаємо робити упор на тротуари і внутрішньоквартальні дороги. В цьому році ми відремонтуємо 14 тисяч метрів квадратних тротуарів, а також приступимо к ремонту внутрішньоквартальних дорог. В першу чергу це буде касатися багатоэтажної застройки, це лівий берег, це Черемушки багатоэтажна застройка, а також БАМ. Пішохідна зона по вулиці Центральній у Карнаухівці зроблена вже наполовину. Завершити все ремонтники планують протягом 3 тижнів. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Збив і залишив на дорозі. Біля ДК «Металургів» автомобіль «Фольксваген» збив дівчину на пішохідному переході і втік з місця аварії. Після зіткнення водій зупинився, а потім поїхав далі. Постраждала отримала тяжкі травми, її ушпиталили. У Кривому Розі поліцейські затримали злочинне угруповання. Його члени займалися виготовленням та збутом наркотиків на території міста. Наркобізнес організували четверо місцевих чоловіків та троє жінок. Четверо з них раніше засуджені за аналогічні злочини. Обов'язки наркоторговців були чітко розділені. Одні відповідали за виготовлення, диспетчер координував замовлення, а інші безпосередньо займалися збутом. Наркотики зловмисники розповсюджували через інтернет та роблячи закладки. Правоохоронці провели понад 40 обшуків та вилучили нарковмісні лікарські препарати, метамфетамін, канабіс, опій, травматичний пістолет, набої, техніку та грошові кошти. На даний час шістьом особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, одній особі цілодобовий домашній арест. Приблизно в місяць зазначена група заробляла більше 1,5 мільйона гривень. Наркотики, прекурсори та боєприпаси виявили криворізькі поліцейські також у 49-річного місцевого жителя. 800 кущів коноплі правоохоронці знайшли на присадибній ділянці чоловіка. Ще майже 400 рослин у дворі. Все вилучили, зразки нарковмісних рослин направили на експертизу. Решту знищили. Проводиться розслідування. Спортивне життя Дніпра потроху оживає. Карантин скоригував повноцінні тренування спортсменів, але не зупинив повністю. Наразі вони їх поступово відновлюють. Вийшли на воду й академічні веслувальники, члени національної збірної України. Серед них – олімпійська чемпіонка Лондону Анастасія Коженкова. Як титулована спортсменка повертається у форму та готується до своєї третьої олімпіади, розкажуть наші журналісти. Олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова із легкістю піднімає на плече 20-кілограмовий човен із веслами і несе до води. Далі зручно омощується і відштовхується від пристані. Так сьогодні починається кожен день спортсменки. Будемо веслувати в сторону відкритого Дніпра. Одиночний човен стрімко несеться по водній гладі Дніпра. Відпрацьовані синхронні рухи рук і ніг спортсменки розганяють його швидкість до 30 км на годину. Анастасія розповідає, двічі на день вона долає від 20 до 30 кілометрів. В нас є час, який, наприклад, тренер говорить нам, там 12 разів по одній хвилині через 2 хвилини відпочинку. І ти маєш йти з тим темпом. У нас тут стоїть, зараз я його з собою не взяла, спеціальний темповік, строкоч називається, який вичитує, вираховує нам кілометраж, час і темп, з яким швидкістю ми ходимо. Титулована спортсменка каже, після двомісячного карантину тільки розпочинає повноцінні тренування. Хоча й вдома вона підтримувала форму. Човен і воду їй заміняли велосипед і тренажери. Вдома у мене стояв тренажер, концепт, на якому ми працюємо зимою, і велосипед. Я суміщала балкон, тренажерний зал у мене був. Суміщала концепт і велосипед чисто вдома. Також у мене були 5 літер X. На яких я тренувалась, підтримувала, наскільки це було можливо. Пандемія і перенесення на рік Олімпіади сплутали олімпійській чемпіонці усі карти. Проте Анастасія налаштована все ж таки на мажорній ноті завершити свій олімпійський цикл у Токіо. Я так хотіла в цьому році на Олімпійські ігри в Токіо. І такий вийшовся жирний облом, тому що возраст йде. Отут саме таке, треба себе утримати і стимулювати на те, що от ще рік. Это тяжело. Я хочу вот с этой Олимпиады, все-таки мы были четвертые, и все-таки хочется красиво опять ощутить вот эти вот сумасшедшие такие вот эмоции, когда на тебя одевают, желательно, золото. Після тренувань на воді Анастасія зазвичай переміщається у тренажерний зал. Штанга, концепт і гантелі – також друзі-спортсменки. Багаторазові підходи у вправах зміцнюють усі групи м'язів. Такому вот. Прокачуємо всі групи
Поки ж веслувальниця тренується, повертає належну спортивну форму, стали відомі і перші після карантині змагання. Чемпіонат України з академічного веслування пройде вже у серпні місяці. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаємо вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.